Традиційно першого понеділка місяця міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків проводить прийом громадян, запис на який відбувається в останню середу місяця у відділі звернень громадян при міськвиконкомі з 10 до 12 години дня. Або ж можна записатися дистанційно у будь-який час на офіційному сайті міста в інтернет-приймальні, де почергово розписані кроки. В середньому за 2 години запису проходить до 50 чоловік. За сьогодні станом на 12 годину прийняли близько 20 людей, плюс електронні звернення. Говорить начальник відділу Наталія Шологон. Я розумію цих людей, які стоять в коридорі і десь їм співчуваю. Але щоб якось регулювати цей потік, тому що ми знаємо, що міський голова отримав велику довіру. Ми цю довіру хочемо зберегти, ми цю довіру хочемо ще примножити, щоб він і працював. Але десь при зустрічі з міським головою, голова запрошував, приходьте, приходьте. Ми хочемо, щоб ці всі люди попали до міського голови, але так чи інакше ми не можемо всіх виборців, які проголосували за міського голову, записати їх на один прийом. Аби структуризувати прийом громадян, у відділі звернень говорять, що людей відправляють до заступників міського голови за напрямами звернень, але на камеру люди зізнаються. Чому зараз всі пенсіонери з паличками, які не стоять, ледве стоять на ногах, хворі, мають приходити сюди, як в часи війни громадянської. У нас нема зараз війни. Чому ми маємо тут стояти? Я ходжу 2 місяці і не можу записатися. 4 січня я був тут на прийомі, мені сказали, прийдете останню середу, запишетесь на прийом. Прийшов я от останню середу, не записують, бо вже списки зложені. А для того, щоб покращити роботу, повинна бути книжка реєстрації. Я в будь-який день прийшла, записалася. Наступає цей день, коли йти до мера. Працівник із скарг, пожалоба, вивісив на дверях списки, які на перше число, наприклад, 30 чи 40 чоловік, а слідуючи на слідуючий раз. Після словесних перепалок начальник відділу звернень пообіцяла прийняти всіх громадян та записати їх на прийом до міського голови. Ми всіх послухаємо, всіх запишемо. Як не до заступника, то запишемо до міського голови. Постараємося зараз їх записати. Ви нам обіцяєте? Обіцяю. За останньою інформацією, на прийом до Руслана Марцінківа таки були записані всі, хто стояв у коридорі.